Я приїхав в кар'єр, і тут пацани з Долбунова построїли дьорт і катаються. Капець, який я радий, що хтось катається. Вадим построїв дьорт. Розгонка, монодропить даже. Короче, тут дуже круто. І, бля, і чого тут ніхто не катається, а? Не знаєш? Ні, не знаю. Просто всі лохи, капець. Як зразу прийшов, побачив квотер. Зразу тупо квотер готовий просто радіо зробити. Ох ти чо, чувак? Живий? Свіче перший раз чуть на задній дай, бо ти так на нос ниряєш. О! Нормально, Серг. Давай. Давай, тащи його. Куда тащи, пробка? Газуй, бля! Да посунь його десь. Чуть-чуть поднимай выше. Блять, бачу, дай руку, вы тут, сука, поламаны. Не. Давай! Майже забули. Така зневага до минулого нашого міста неприпустима, кажуть історики. В цьому місті свого часу, ще до Другої світової війни, більшість населення були євреї. Величезна більшість населення були євреї. Те, що в місті практично стерта єврейська історія, як і польська історія, це показник того, що місто свідомо чи несвідомо намагається максимально українізуватися і стерти своєї історії політкультурне минуле. Активісти виставили на дробні плити бріат, сподіваючись, що рука вандалів на них більше не підніметься. У майбутньому єврейська громада міста планує позначити захоронення і встановити тут пам'ятник убитим. Ірина Михайлевич, Дмитро Хитрий. Дьорта розкапує там. Тільки що по телеку показали, як чуваки приземку розкапують дьорта, бля, нашого, возле мого дому. Коротше, розкапують приземку і з приземки достають камні, а це, оказується, могила євреїв. І кажуть, що рука вандалів більш не побезпокоїть камні, коротше, дьорта наші розтрощили. Я з одної вилітаю наверх, і з другої засунь. Не пиздець, до другої, бля, наверх, так, коли, на першу. Ох, сам хвилить долетит. Бар даже не увидит. Как жена? Ты же ближе. Шо? Фу, воняет дерьмом, люльчик. Блядь, ты мой велик в говне. Блядь, ебать. Велик в дерьме посередине. Фу. Идем подымемся, куда я впал. Дуй руки, блин. Идем подымемся, куда я впал. Посередині. Майлой! Все в дерьме, ще ближче, підійди. Ага, сам іди туди. Підійди ближче, щоб це. Я не можу, там мокро і смердить. Іди. Посіти, Алюльчик, подивись там. Подивись сюди. Посіти на лице йому. Мені кажуть, тобі жалко. Посіти на лице Алюльчику. Який злий. Фу, нахуй, не хочу себе велик брати, а тут його щось витягнути. Та помиєш, все нормально. Серега впав в говнятечку. Бля, весь дерьмє. Що ти кажеш, Серый? Стесняється. Хочеш ти поіграти класну гру і одновременно отримати удовольствие, адреналін наприставці, і одновременно потрепати собі жорстко нерви, типу, блядь. Якщо не проходиш на уровень важкий, вертає тебе на 2 назад, тобто ти 5 проходиш ті уровні, які ти пройшов з 10-го разу. Краш бандику, типу, пацани. Це капець просто жесть, якась вообще, бля. Як тут? Куда? Бля.
Ничего непонятно, блин. Давай, давай. О, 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 фак, о, мазан, фак. Жена мало что нашел. Данжуба. А я покажу, что я нашел. X-Fighter, Майку. А давай ще що я нашов. Ще голеностоп нашов цим тренером. Покажи нам. Якоюнік. Ти ще монстр енерджі десь була. Покажи, що тут є. Білабон. Білабон тут нормально. Ну який ще кофти, Санта-Круз. Санта-Круз, диви на спині. Санта-Круз ще на спині, блін, оце то хен тягли. Диви, боксінг. Боксінг. Я кинув ключ. Стой, давай я сниму, що ти кидав зараз. Все, давай. Я кидаю ключ, дай. Да. Він піднімає, ви яйцями закидаєте. Все, давай. Стойте тут, кажеться. Ловіть, пацани, підійдіть сюди. Італян вже в животі щось бігає. Ловиш? Так, тільки не машину, не машину. Сука. Надо бы кинуть, не бери машину.